Ось ви просто тільки зверніть увагу, я просто в шоці. Люблю я такі монетки. Хоча... Вау, стан взагалі, друзі, шикарний. Тут немає що казати. Напевно, я ще тут і покручуся. Ну що, наполовину фіскаря вкупав. Будемо пробувати. Можливо, викупав. Доброго дня, друзі, ми з України. Ну що, сьогодні в нас пошуки з Експідеусом, так, в принципі, як зазвичай, що я ходжу, шукаю. Так от, хочу вам сказати, що вже буде ходити набагато комфортніше, тому що мені прибори зробили, так. А виявляється, там була проблема, не тріщини, там тріщини взагалі не було, ну, була одна проблема, якось часом вам, друзі, скажу. Ну, зробили, тепер я ходжу на 17-й частоті. Ніколи я в житті не ходив, брешу, на ЧК, ну, він там просто розривався, я не розумів, де сигнал, а де фантом. Приходилося копати, друзі, все попідрат. Ну, сьогодні, я думаю, походжу я на такій частоті, на 17-й, подивимося, можливо, щось цікаве. Сьогодні трапиться. Друзі, мені цілком дуже важко буде вдаватися, тому що я хворий, але знаєте, хочеться піти розвіятися. Не знаю, себе дуже погано відчуваю, почуваю. Ось так, що я сьогодні знайду, обов'язково вам покажу. І хочеться просто попросити, друзі, одразу як ви дивитеся, поставити пальчика доверху, бо від вашого пальця доверху реально значить для мене багато чого. А тобто дивлюся, що є активність і є натхнення далі продовжувати цей контент. Ну що, тоді поїхав шукати. Ну що, здається, перша є. Сигнальчик просто чудовий, друзі. Зараз будемо дивитися разом. Ну що ж, давайте дивитися. О, вау, вау, друзі. Напевно, скоріше за все, якась царська монета. Хе, супер, я тут ходив неодноразово, виявляється, що я пропустив. Ну що, зараз її відмию і вам покажу, звичайно. Як добре, що є водичка. Під рукою можна відмити і подивитися, що за монеточка. Сильно не буду терти, це на 3 копійки Миколи II. Хоча стан незадовільний, але тим не менш приємно, царизм. Це за сьогодні перша, друзі, монета. Обходив я пів лісу і все дарма. А монетки виявляються на початку лісу. Ось така монеточка. Не бачу, якою стороною правильно, хіба цією? І хіба цією? Чи цією? Ну, факт, друзі, тому що є монеточка. Ось так. Продовжую далі свої пошуки. Є нас, друзі, ось такий сигнальчик. Живу монета. Ще поки не впевнений. Ну, може бути будь-що. Явно щось глибоко. Да. Так. Докупався. Зверніть свою увагу, яка підкова. На взуття, перший раз таку зустрічаю. Цікаво за формою, ні? Ось такі речі колись робили. Ну що, потихесенько починає темніти, не знаю чому, можливо має бути дощ. Ну що, забираю, я далі продовжую свої пошуки. Ну що, знайшов єлі сигнальчик. Сподіваюся, друзі, що це монета. Викупаємо онлайн. Щось дуже-дуже глибоко є. А сигнальчик спочатку був взагалі незрозумілий. Почав вкапувати. І пізніше дивлюся, о, все-таки є сигнал. Сподіваюся, щось цікаве. Опа. Вона доволі така вже приємна. Ёлки-палки, а так все файно починалося. Чорний, друзі. Хм.
кусок від ножика. Ну що ж, поки такого результату чудового немає, вдалося знайти мені ось два гудзика і навіть 5 копійочок. Щось я забувся вам засняти. 1950, не бачу якого року. І, друзі, в мене є та вонди знахідка. Звичайно, що знахідка дрібниця. Ви послухайте. Ви помітили, друзі, як тихесенько прибор вже починає себе поводити? А ще для комфорту я виключу звук на ньому і покажу вам саму знахідку. Розумію, можливо, це для когось дрібниця, але для мене це не дрібниця. Українська гривня, пані і панове, збираю я такі рублі. Гривні, точніше, рублі, не буду казати в кого, а в нас гривня. 2005 року, ось така монеточка. Я збираю, друзі, і насправді я кидаю в альбом. Ось такі монеточки. Хтось ходив на гриби і загубив. Ну, дрібниця, правда ж? Але зберіглася. Значить, метал чудовий. Одна гривня 2005 року. Чудово. Чудово, Володимир Великий. Добре, продовжую далі наші пошуки. Походжу я, друзі, по такому, бачите, лісочку, по такій території, і я хочу за сьогодні максимально її виходити. І що з цього вийде, скільки тут знахідок я пропустив та інші пропустив, я вам, звичайно, покажу. А ви, звичайно, залишайтеся на каналі. І, друзі, підтримайте лайком, мені дуже буде приємно. А ми продовжуємо далі наші пошуки, будемо зараз пімпі-блім. Ось він, ви просто тільки зверніть увагу, я просто в шоці. Звичайно, що дитячий, але тим не менш приємно, дивіться. Взяти його, відчистити, і я не знаю. Частинка історії, бачите, трактор його трохи зігнув. Ну, тим не менш, якби непогано. Та якби непогано. Цікаво. Що цікаво, супер, мені подобається 17-та частота, поки що якось так. Ось когось такого дерева, друзі, були, ось когось такого дерева. Я вже спів трошки відмити його і подивитися, це дійсно було гроші. Я просто дивуюся, як я пропустив так. Не тільки я, але й інші камради. З одної сторони, бачите, ось тут трошки висовата. Ну, з цієї сторони, бачите, проявляються всі візерунки польської монети. А тобто 1700, напевно, 98-97. Ну, тим не менш, непогано, кидаємо до хабарниці і продовжую далі свої пошуки. Ну що ж, в мене і був знову сигнальчик, і в нас знову гудзичок. Щось монеток тут і немає. Гудзик, друзі, доволі такий цікавий. Бог його знає, чи він старесенький, чи це радянщина. Зверніть свою увагу. Ось такий гудзичок. Красивий, ні? А я знайшов ось такого боком і подумав, що це золота монета. Вже аж серце замерло, ну ні. Це у нас гудзичок. Ну, тим не менш, він гарний, чудовий. Я ж не знаю, який це по рахунку. Ну, все одно, забираю, приємно. Ось так, продовжую далі свої пошуки. Був у мене сигнальчик. Є, ось вона. Непогано, друзі, перший раз зустрічаю таку монеточку. Я не можу сказати, чия вона. Думаю, що німецька, але мені здається, що це чехословаччина. Зверніть свою увагу, алюмінієва монеточка. Я вже думав, що, друзі, срібло. Ні, ось така монеточка. Ну, нічого, забираємо, приємно. Продовжую далі свої пошуки. А у нас, друзі, черговий сигнальчик. Думаю, непогано. Перше, що я хочу вам показати, це кераміка, яка тут присутня. Дивіться, можливо, комусь вдасться ідентифікувати період цієї кераміки, буду вам сильно вдячний. Ну що ж, давайте зараз подивимося до нашої знахідки. Мені здається, що це щось кеарське, якась накладка або від пряжечки. Ов'яниста бронза. Ну... Більше я вам нічого не можу сказати, тому що не розуміюся, тому що, що воно, чи воно старесеньке, чи не старесеньке. Ну, мені все-таки здається, що це саме Київської Русі. Знаєте, що мені ще вдалося знайти? Дивіться, пам'ятаєте такі годинники? Ну, хто старший, той пам'ятає. Напевно, 2000-ні роки народження цього не будуть пам'ятати. Ось такі годинники, як були. Погодка просто супер для того, щоб шукати. Ось так. Ну, ви залишаєтеся на каналі, а я щось спробую цікаве ще знайти і вам обов'язково показати. Ну що ж, є в нас сигнальчик. Єлі-єлі. Зараз спробуємо розкопати. Десь нас ось путай. Є. Ну що ж, давайте дивитися, що у нас тут то. Є, друзі, монетка. Монетка. Ну що, зараз спробую її відмити та й вам покажу. Водички не дуже і так багато маю, але думаю, що вистачить сьогодні нам на пошуки. Вау, друзі, це у нас крейцер. Да, крейцер. Глибоко був. І рідко вони в нас попадаються, скажу вам чесно і відверто.
Люблю я такі монетки. Хоча... Вау, стан взагалі, друзі, шикарний. Тут немає що казати. Напевно, я ще тут і покручуся. Трошки, бачите, в осаді. Не в осаді, а точніше в бруді. Який рік я не бачу, хіба 1800 якийсь. Мені здається, що так. Ну що, непогано. Дивіться, яка ззаді картинка проявляється. Супер. Супер, ми забираємо і, звичайно, що шукаємо далі. Ну а з вас, друзі, звичайно, що підписочка, ми шукаємо. Друзі, кому цікаво, чи є в лісі комарі, ось вони вже є перші, починають гризти капітально. І ось на когось такого дерева пролунав був сигнальчик. Ну що я можу сказати, таке я теж люблю. Аж дуже. Значочок у нас радянський попався. І знаєте що? Попався з голкою. Те, що саме найприємніше. Тільки, бачите, трошки в бруді потрібно чистити. Ну, тим не менш, приємна знахідка. Забираємо, звичайно, що до хабарниці. Сьогодні непоганий коп виходить. Вдалося стільки гудзиків, друзі, сьогодні знайти. Ви собі просто не уявляєте. Ну що, продовжую далі свої пошуки. Ну що ж, пані і панове, в мене знову є знахідка, доволі така цікава. Мені здається, що це ПКР. Звичайно, не дуже так сильно і глибоко було. І сигнальчик взагалі був сумнівний. Ну, все одно вирішив я вкопати. Ось така штука попалася. Дивіться, я забув, як вона правильно називається, справді забув. Нейм сорвили в деревині дирки. Боже. Язик ці крутиться, а забув, як воно правильно називається. Друзі, напишіть в коментарі, щоб інші знали, як це правильно називається. І напишіть, чи це відноситься до КР, чи це щось раніше. Ось так. Ну що, забираю я таку знахідку і, звичайно, буду далі продовжувати свої пошуки. Боже, з такої ями я вже думав, друзі, що це НКОПіон. А це насправді в нас не можу зрозуміти, чи то частина від браслета, чи що це таке, дивіться. Ну, видно, що старесеньке в платині. Якісь колечка. Можливо, це якась старовинна прикраса була, а можливо, якийсь браслет. Дивіться. Можливо, хтось буде розуміти, що це таке, дайте, будь ласка, знати. Цікава річ. Вся така в платані. Боже, думав, що хрестичок. Ну нічого, все попереду. У нас ще з друзі з вами все попереду. Ну що, я забираю це до хабарниці, бо тому що це може бути щось цікаве. А ми шукаємо далі. Мені ж цікаво. На превеликий жаль, пінпойнтера з собою не маю. Якби є, немає крони запасної. Сіла батарейка. На превеликий жаль, сигнальчик змінявся. Тепер я вже не впевнений, що це монета. Зовсім не впевнений. Щось тут. І це у нас від патрона головка. Мурдяк. Ну нічого, копаємо далі. Ну що я можу сказати, направляюся я вже, друзі, додому, і є в мене знахідка. Зараз вам покажу. Це не 10 копійочок. Ось така монеточка. Взагалі було на поверхності. Було як фольга. Ну нічого, забираємо, обов'язково вам покажу результат. Сьогодні є вам що показати. Супер! Ну що ж, друзі, глядачі мого каналу, я вже вдома і, в принципі, готовий вам показати ось такий результат, який був на сьогодні ось на пошуках. Доволі так непогано вдалося знайти. 3 копійки Миколи II. Ось такого крейцера. В принципі, це фаворитні знахідки, які мені подобаються. Ну, в принципі, ось такий результат. З кожним разом все менше і менше вже щось попадається. Ну, якось скромно. Ось так, тоді кому сподобалося відео, підписуйтеся на канал, кому не сподобалося, ставте дизлайки, всім до побачення, всім гарних знахідок.